перетворюються на аеродинамічні площини, які через багато мільйонів років успадкують сучасні птахи. Це був Макс Кідрук і проект «Теорія неймовірності» на Українському радіо. Вдосвіта на Українському радіо. Друзі, ми переходимо до гостьової студії. Як і обіцяли, сьогодні поговоримо про Всесвітній день шопінгу. Торговельні мережі заманюють покупців вже знижками, акціями, розпродажами, подарунками та обіцянками виконати всі наші бажання. Купуй, купуй, купуй і ще раз купуй, буде тобі щастя. Кажуть, пишуть, закликають вони. У сучасному світі не сховаєшся від культури споживання. Не знаю, на щастя чи на жаль. Втім, не хочеться ставати залежним від покупок. Сьогодні ми поговоримо про шопінг-детокс. Журналістка Ірина Левицька спробувала протриматися 90 днів без шопінгу. Що її спонукало до цього? Чи вдалося 3 місяці не купувати жодної зайвої речі? Та що